Цей сезон для української стрибунки Марини Бех-Романчук був одним з найуспішніших у кар'єрі. Але водночас і найскладнішим. Золото і срібло різноманітних чемпіонатів, єврорекорд у потрійному стрибку. Та на фоні всього цього – війна в Україні. Тож не дивно, що попри численні перемоги, щасливою Марина не почувається. Вона у ЖВЛ вдруге, але настрій її суттєво відрізняється від нашого першого спілкування. Чому Марина змушена була звернутися до психолога? І яка історія знаменитого фото переможного поцілунку Марини з чоловіком-плавцем Михайлом Романчуком? Влітку 2022-го легкоатлетка Марина Бех-Романчук виборола золото на чемпіонаті Європи. Та порадіти заслуженій перемозі не змогла. Я відчувала себе просто пустою. Про стосунки на відстані із коханим чоловіком. Ми бачилися, я не знаю, раз на три. Та надважкий спортивний сезон, що минув, спортсменка розповіла тільки ЖВЛ. Як то, коли все життя в екрані телефона, поцілунки повітряні, а обійми суто віртуальні, добре знає найкрасивіше подружжя вітчизняного спорту – зірка легкої атлетики Марина Бех-Романчук та надія українського плавання Михайло Романчук. Ще в березні місяці пара роз'їхалася у різних напрямках, аби мати можливість провести спортивні сезони. Відтоді побачення у них лише по відеозв'язку. Ми за літо, от весна і літо, ми бачилися, я не знаю, раз на три. Тож, коли на початку листопада, перед стартом підготовки до нового спортивного сезону, у Марини з'явилося кілька вільних днів, вона подалася до коханого у Німеччину, де він тренується. 5 щасливих днів разом у проміжках між тренуваннями. Для нього цих 5 днів, це взагалі, знаєте, радощі. Йому допомогли зробити їсти, його нагодували. Всякі смаколики, намагаюся по максимуму. Днями і навіть хвилинами поруч з коханим спортсменка дуже дорожить. Надто нечасто вони нині трапляються. От і ранок 24 лютого подружжя зустріло нарізно. У мене почалася паніка, тому що мій чоловік на той період був на тренувальному зборі в Броварах. Він жив буквально 1 кілометр від толі військових складів. Ну, суть в тому, що там якась військова частина, і вона була одна із перших, яку, в принципі, і там розбили. Я телефонувала до нього, щоб він швидко збирав речі, щоб він швидко їхав додому. Її серце заспокоїлось лише, коли вдалося обійняти коханого. А щойно всі її близькі люди нарешті були під одним дахом їхнього будинку в Хмельницькому, родина Бех-Романчуків відкрила свої двері для тих, кого війна гнала з різних міст та сіл безвісти. І перші дні війни всім, чим ми тільки займалися, це ми допомагали людям, яким потрібно було зупинитися, переночувати, поїсти, поспати, відпочити. Скільки вистачало там спальних місць, ми постійно виділяли. Приймаючи у своєму домі українців, котрі тікали від війни, ані сама Марина, ані її рідня не допускали навіть думки залишити рідні стіни. Ми взагалі не розглядали, щоб кудись їхати. Але їхні з Михайлом плани скоригував великий спорт, котрий змушує грати за власними правилами. Про виїзд ми почали говорити в березні місяці з того, що не грілися басейни. Ну, повністю все зупинилось. Ми чудово розуміли, що якщо ми хочемо для того, щоб в Міші взагалі хоча б був якийсь сезон літній, йому потрібно виїжджати. І вже тоді ми звернулися про допомогу до міністерства для того, щоб допомогти йому виїхати. Аби і самій мати змогу виступити у сезоні, Марина також повинна була залишити Україну. Рішення далося важко, та вже всередині березня вона здобула срібну медаль на чемпіонаті світу з легкої атлетики у приміщенні, де дебютувала у новій для себе дисципліні – потрійному стрибку. На той період це було дуже важливо для нашої країни. Після закінчення зимового чемпіонату світу вона б мала повернутися додому і насолодитись заслуженим відпочинком перед наступним спортивним стартом. Але війна вкрала цю можливість. Важко змиритись було з думкою про те, чому я не можу приїхати додому. Я відверто вам скажу, я на протязі дуже довгого періоду, я там фактично через день я фактично плакала, там були навіть такі дні, що я кожного дня плакала. Тягар важких думок зносити їй тоді допомагали лише виснажливі тренування. Адже попереду майорів чемпіонат світу у США, де Марина, як завжди, планувала рвати та метати. Це було єдине,
єдиний такий процес, на який ти міг прийти і от просто хоча б звільнити свою голову. Бо я чудово усвідомлювала, що я сьогодні спокійно можу стрибнути своїх 15 метрів, забрати як мінімум свою срібну медаль. Але замість тріумфу на неї чекало розчарування. Очікувана медаль у потрійному стрибку стала 11-тим місцем у загальному заліку. Коли після третьої спроби я сиділа в секторі, і я розуміла, що все, вісьмання закінчені, що я не вийду з сектора своєю медаллю. Я просто, відверто скажу, я хотіла спакувати валізи на тому ж чемпіонаті світу і просто поїхати додому. Та поразка і досі мучить Маринине спортивне сумління. Я не могла собі пробачити те, що я підвела людей за те, що от так от вийшло, що я не змогла зробити більшого, хоча я знала, що я це можу зробити. Гіркий присмак тієї поразки заважав Марині налаштуватися на подальші звершення. Тоді вона як ніколи потребувала підтримки найрідніших людей. Тож у Мюнхен, де проходив чемпіонат Європи, до неї прилетіли батьки та коханий Михайло. Весь мій енергетичний ресурс вже був настільки вичерпаний, що я розуміла, що я можу не дотягнути, скажімо так, до кінця. Вся моя сім'я була фактично в повному складі. Була прям мега підтримка. Підтримка родини, помножена на Маринин запал, дали блискучий результат. Їй підкорилася рекордна довжина у 15,2 метра. Емоції щодо власного тріумфу тоді просто накривали Марину. Її ефектне миттю розтиражували світові ЗМІ. Та публіці було навіть не втямки, що від того тріумфу Марині наверталися на очі сльози. І вони були не лише від щастя. Воно просто вистражене, воно вимучене, воно в ньому, я стільки пережила болі перед ним, що коли відбулось нагородження, я зійшла з п'єдесталу, я відчувала себе просто пустою. Я розуміла, що в мене попереду ще сезон, що в мене ще змагання, а мені просто хотілося закритися в кімнаті і просто сидіти в кімнаті. Оговтатись від поразки та надважкого спортивного сезону Марині тоді дуже допомогли консультації з психологом. Я кожного разу якось для психолога відкриваюся з різних сторін, але важко професійному спортсмену, скажімо так, досягати якогось максимуму. Принаймні мені. Та остаточно морально відновитись спортсменка змогла лише в стінах рідного дому, куди повернулась лише на початку жовтня. Так, я приїхала додому. Бомбили інфраструктуру, просто лупили як ненормальні. Але для мене все одно це були найкращі дні, бо я була вдома. Я була в своєму ліжку, я була в своєму будинку. Але часу вдома завжди буде замало. Тож, коли нещодавно спортсменці знову довелося поїхати з України, без переживань не обійшлося, адже вона чітко розуміла, знову тримає у руках квиток без зворотної дати. Я останню добу перед виїздом, я вдома взагалі ходила німа, я ні з ким не розмовляла, я нікого бачити не хотіла, я розуміла, що в мене варіантів немає. Тому що, якщо я хочу дійсно наступного сезону, скажімо, робити свою справу на всі 100, я повинна їхати, я повинна працювати. У неї багато спортивних планів та амбіцій, як-от Олімпійські ігри та головна мрія – проживати їхнє з Михайлом спільне життя в Україні. Цілі місяці я просто на всі 100, просто без будь-якого, знаєте, відсутка сумніву переконалася в тому, що вдома найкраще. Я просто з нетерпінням чекаю того моменту, коли ми просто повернемося додому і будемо насолоджуватися тим, що є.